Росіяни завдали авіаційного удару по середмістю Херсона. За даними надзвичайників і місцевої влади, поранено 2 містян. 73-річна жінка на момент удару перебувала на подвір'ї. Постраждалу ушпиталили з контузією та уламковим пораненням, розповів начальник військової адміністрації Херсона. Ой, Нога. нога, рука, нога, голова тоже. Вот это все на меня. Вот тут я была, на вулиці. Внаслідок авіаудару пошкоджені багатоповерхівки та приватні будинки. Жодних військових об'єктів, лише терор місцевих жителів. Ще один постраждалий 17-річний хлопець. Його також ушпиталили юнак під наглядом медиків. За інформацією слідства, російські нелюди атакували Херсон та Береславський район області у день. Попередню авіабомбу скинули з винищувача-бомбардувальника Су-34. Український суд арештував майно підстреленого колаборанта Олега Царьова на майже $500 мільйона гривень. У Службі безпеки України повідомили, що йдеться про квартиру у середмісті Дніпра, земельну ділянку на Київщині, а також 2 комплекси в окупованому Криму, зокрема санаторій Кіров та музей-садиба княгині Барятинської. За даними служби, там нині мешкає екс-нардеп, підозрюваний у фінансуванні дій, покликаних змінити межі України. Царьов уклав договір з підрозділом Росгвардії на монтаж та обслуговування технічних засобів охорони 2 кримських об'єктів екс-нардепа. Гроші за такі послуги колишній регіонал сплачує безпосередньо на банківські рахунки окупаційного угрупування РФ, яке дислокується на тимчасово захопленому півострові. В СБУ зауважують, що Олег Царьов переховується в окупованому Криму, що ускладнює притягнення його до відповідальності. Хоча наприкінці жовтня минулого року екс-регіонал ледве не представився перед судом Божим. Близько опівночі він зазнав 2 вогнепальних поранень на території вже згаданого санаторію Кіров у Ялті. Тоді Царьова рятували в реанімації, а розслідування замаху ініціював особисто шеф слідчого комітету Росії Олександр Бастрикін. Вже за тиждень підстреленого колаборанта витягли на світ для інтерв'ю пропагандистам, хоча місце запису ретельно приховували. Я не думал, что столько людей будут переживать. Я всем очень благодарен. Особенно благодарен сотрудникам спецслужб. Вже за кілька днів після замаху російські силовики з ФСБ заявили про затримання нібито кіллера Царьова, 46-річного жителя Ялти, який буцімто працював у санаторії Кіров, де мешкав Царьов. Незадовго до цього зрадник передчував замах і просив окупантів зброю. Та жалівся, що Україна має спецпідрозділ для ліквідації фанатиків руського міра. А поки Олегу Царьову ставлять прогули в українській в'язниці, бо за тісну співпрацю з ворогом його вже заочно засуджено до 12 років в'язниці. Міжнаціональний скандал через бійку розпалюють в окупованому Ак-Ярі. 3 невідомих накинулися з кулаками на перехожого, якого запідозрили у розповсюдженні наркотиків. 19-річний Олександр нібито повертався додому з роботи, аж поки на нього ззаду не накинулися спортивно вбрані молодики. Хлопця повалили на землю та колективно побивали, поки на гвалт не почали виходити жителі сусідніх будинків. Нападники втекли, залишивши Олександрові сильно підбите око і гематоми на голові. Місцеві пропагандистські ресурси одразу назвали нападників мігрантами. Посилаючись на слова матері, стверджують, що хлопця побили, вигукуючи «ми тут господарі», і нібито за те, що він росіянин. Окупаційні силовики спершу ігнорували напад, але врешті згодилися розслідувати його як групове хуліганство. Постачання осетинського пива та пряме автобусне сполучення. Про це домовився окупаційний віце-прем'єр Криму Георгій Мурадов і його, так би мовити, колега з окупованої Південної Осетії Дзамболат Татаєв. Окупаційна влада Криму назвала це міжнародною угодою
про торговельну та наукову співпрацю, яка включає контракти на легкий алкоголь, сезонні автобусні перевезення між загарбаними росіянами територіями, а також відпочинок кримських дітей у Південній Осетії. Бонусом погодили проведення на півострові Днів культури окупованої території Грузії.